Відбулося друге пленарне засідання нашої чергової 20-ї сесії міської ради. Воно активно приходило, особливо перша частина з 10 до 12, 2 години. Розглядалося питання різне, прийшло багато педагогів, які, ну, на мій погляд, були якось неадекватно проінформовані або введені в оману стосовно того, що хтось збирався якісь школи закривати або щось подібне. Тому в нас дискусія предметна була стосовно стану освіти, стосовно тих проблем, які є, і завдання, як управління освіти, так і взагалі всій освітянській спільноті. Завдання було поставлене самим, як фахівцям в цій галузі, як людям, які найкраще в цьому розуміються, розробити і надати конкретні пропозиції, як у нас має виглядати освіта в майбутньому. Бо, на превеликий жаль, за півтора року, яка от ця наша каденція вже є, до депутатського корпусу не надходило і не було подано жодних, скажімо так, конкретних планів, як має виглядати освіта. В такому вигляді, як зараз є, в силу вимог законодавства і в силу обмеженості фінансових ресурсів, не може існувати. Майже всі громади в Україні в себе провели відповідні заходи і наблизили мережі своїх освітніх закладів в своїх громадах близькими до оптимальної мережі. В нас, в нашій громаді, такої роботи ще не проведено. Відповідно, вона у нас попереду. І чим швидше ми її зробимо, тим більше може бути ресурсів і для інших сфер, тим вище може бути зарплата, надбавка за престижність для наших освітян. Бо дуже дивно мені, наприклад, бачити і дуже сумно, що в інших громадах, наприклад, сусідніх, сільських і селищних, Вигоцька чи Витвицька, престижність вища, хоча тут і результати високі вчителів, і напруженість їхньої роботи, і так далі, і показники, ми треті в області, набагато вищі, а, на жаль, держава поставила такі умови, що не забезпечується там в повній мірі оця справедливість, соціальна справедливість в першу чергу. Це не питання місцевої влади в повній мірі, це питання більше держави, і ви знаєте ситуацію, що міські громади, особливо ті до міста, до яких доєдналося багато сільського населення, відповідно сільські школи, в яких наповнюваність менше, мають з цим проблеми, і недостатність освітньої субвенції, вона проявляється. Тому така дискусія велася, і я щиро радий, що нарешті-то вона вийшла в таку публічну площину, і ми зможемо чесно відповісти на ті питання, які є. Не буду говорити про якісь там підводні течії, що хтось когось там погано проінформував, або хтось пробує вирішити свої якісь політичні або інші питання. Це не про це. Я лише хочу сказати, що я би хотів, і це неодмінно станеться, щоб наші педагоги мали і нормальні умови, і нормальну заробітну плату. Відповідно, ця робота має бути проведена в недалекому майбутньому. Я би хотів, щоб це було до кінця цього, не до кінця навчального року, бо кінець навчального року вже ось. Але принаймні цього року, до кінця цього року, щоб ми попрацювали і вже 23-24 навчальний рік вийшли з іншою мережею, яка буде близькою до оптимальної, на яку будуть ставати тих ресурсів, які виділяє держава. Так, держава зменшила обсяг зараз освітньої субвенції на 10%. І за попередньою інформацією є такі проекти, що знову буде зменшувати обсяг, і наш обов'язок буде покрити ці видатки за рахунок місцевого бюджету. Ми минулого року 27 мільйонів виділили з власних доходів на покриття дефіциту освітньої субвенції, на нашу галузь освіти. І цього року
також будемо додавати, бо ну по-інакшому не можна. Держава зменшила обсяг і ті гроші віддали на оборону. Бо розуміємо, що в час війни є пріоритети, і це зрозуміло. Ми своїх покриємо, але також ресурси в громади є обмежені, і безмежно покривати видатки однієї галузі ну неможливо, на жаль. Тому освітяни мають ставати кращими, мережа має освітніх закладів ставати кращою, якість освіти має ставати кращою, бо це ну, ще одне та, якби, питання, яке зараз є, особливо по селах. Я би хотів, аби діти, незалежно від того, в місті вони народилися, проживають і навчаються, чи в селі, мали одинаковий доступ до якісної освіти і змогли отримати цю якісну освіту і стати великими людьми.